Малий бізнес вже майже вбитий. Раніше в нашому селі майже кожен день їздили авто, які купували у людей пір'я, горіх, різні метали, різні овочі, фрукти і так далі. А тепер я теля вже місяць не можу продати, бо люди бояться, що приїдуть за товарами, опиняться на передку з автоматами в руках. Це одна історія, пов'язана з абсолютно безглуздою системою роботи ТЦК, яка, на жаль, виглядає як ІПСО, і коли офіс і уряд брешуть, що це десь там знімається на окупованих територіях, я такого не бачив, але я бачив, як це знімається в Києві, як це знімається в Харкові, в інших містах, де я особисто знаю території, де це відбувається. А з іншого боку, вони роблять це для того, щоб повністю знищити малий середній бізнес. Так само, як і зараз почали говорити про те, що незабаром піднімуть податки. Податки для тих, хто вже не може їх платити. Тобто люди завтра будуть або йти в чорну працювати, закриватися і не сплачувати гроші в бюджет. А це призведе до того, що не буде грошей і на армію. І це вже не ІПСО, це вже відверта зрада, яку роблять представники влади, тому що підривають обороноздатність нашої держави.